Крим є. У Сторожинецькій районній адміністрації вважають скандал з мапою України на святкуванні Дня Соборності роздутим. За словами очільника тамтешньої РДА Ярослава Бартоша, на мапі, яку вивісили на урочистостях, півострів є, а інцидент зумовила непрофесійність художника-аматора. Я особисто бачив там карту України, дещо в такому вигляді може аж не зовсім коректно. По-перше, це не карта, а контур. Скоріше, там не було частини Одеської області, а не Криму. Але хтось хотів бачити Крим, ну то тоді питання до тих, хто не бачить Криму. Я Крим бачу. Ви вважаєте, що це не проблема? Я вважаю, що тут взагалі немає ніякої проблеми. І шити оце все тут, якісь тут, знаєте, оцю історію таку галасливу, ну немає сенсу, це виглядає просто смішно. Це виглядає смішно. Тобто ніхто не несе відповідальність? За що відповідальність? За те, що художник собі так, чи мені треба було влаштувати шоу і знімати демонстративно той малюночок? Вчора ми повідомляли, що у місті Сторожинець до Дня Соборності на урочистостях вивісили карту України без півострова Крим. Оскільки в діях організаторів заходу вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 110 Кримінального кодексу, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, управлінням Служби безпеки Чернівецької області 23 січня зареєструвало відповідне кримінальне провадження. Про це йдеться у повідомленні СБУ, триває досудове слідство. Нагадуємо, раніше у Броварах Київської області до Дня Незалежності на сцені розмістили карту України без півострова Крим, Луганської та Донецької областей. Через цю мапу було відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці побачили в розміщенні плакату «Посягання на територіальну цілісність держави».